Доброякісна гіперплазія передміхорової залози – досить розповсюджена патологія у чоловіків віком старше 65 років. Але на сьогодні є дуже багато нюансів в лікуванні цього захворювання. На наш погляд, прийшов час, і ця тема є актуальною для того, щоб її висвітлити, спробувати пояснити нашим пацієнтам, що це таке, як воно лікується, і чому сучасні малоінвазивні технології є більш привабливими для пацієнта. В лікуванні доброякісної гіперплазії передміхорової залози, як правило, застосовується хірургічний метод корекції цієї патології. Близько 70 років, мабуть, виконувалися завжди операції позадолонні аденомектомії, які ще в минулому сторіччі були впроваджені в стандартну лікувальну практику всіма урологами-хірургами. З розвитком медичних технологій і навиків хірургів техніки хірургічних втручань змінилися. І в лікуванні доброякісної гіперплазії передміхорової залози з'явилося дуже багато методів. Майже 10-15 років у нас в країні з'явилися методи трансуретральних резекцій. Будь-то монополярна трансуретральна резекція, будь-то біполярна енуклеорезекція передміхорової залози або лазерна вапоризація передміхорової залози – це ті малоінвазивні втручання, які виконувалися через сечовипускний канал і мали свою перевагу перед відкритими хірургічними втручаннями. І період реабілітації пацієнта був досить швидкий та безболісний. Але в 2002 році вперше була виконана лапароскопічна аденомектомія. І майже на протязі 20 років цей вид втручання розвивається. І на наш погляд, потихеньку він буде займати місце в лідерах в розрізі лікування цієї патології. Чому саме лапароскопічні методики, на наш погляд, мають місце на життя? По-перше, чому саме цим займаються онкологи? Доброякісна гіперплазія передміхорової залози – це така ж пухлина, якими займаються постійно онкологи. Але в нашому випадку в мережі урологічних центрів, на жаль, якщо бути відвертим, не тільки в нашій області, а й в країні в цілому, вибір методу лікування доброякісної гіперплазії передміхорової залози в більшості випадків, на жаль, залежить від технічної оснащеності клініки, в якій працює лікар. І доволі часто пацієнти отримують ті методи лікування, не знаючи про інші альтернативні методи лікування цієї патології. Доволі часто розповсюджена трансуретральна резекція передміхорової залози. Метод дійсно гарний, але досить часто після нього ми спостерігали рецидиви цієї пухлини. Тому, аналізуючи сучасні тенденції, як це відбувається в світі, проаналізувавши і маючи вже великий досвід лапароскопічних втручань при онкопатології передміхорової залози, ми вирішили, що, мабуть, нам треба втілювати в життя, запроваджувати ці методики в Черкаській області. До речі, ми перші і єдині поки що. І дуже будемо раді співпраці з іншими лікарями-урологи з районних центрів і з інших областей країни, щоб впроваджувати цю методику і в інших центрах. Ми почали виконувати лапароскопічну аденомектомію, тому що ми маємо великий досвід хірургічних лапароскопічних втручань при раку передміхорової залози. Що це нам дає? Які переваги? Ну, по-перше, ми можемо брати дуже великі аденоми розміром від 90-100 кубічних сантиметрів і майже до 500 кубічних сантиметрів. По-друге, лапароскопічне хірургічне втручання, воно зменшує хірургічну травму, тому що не робиться розтин передньої черевної стінки і не робиться розтин самого сечового міхура. А уретральний катетер, тобто дренажну трубку, ми можемо виймати в коридорі від 2 до 5 діб.
тобто дуже короткий період відновлення пацієнта. Говорячи про крововтрату, вона мінімальна і досить часто дорівнює крововтраті, яку ми можемо спостерігати при банальному заборі аналізу крові для оцінки стану пацієнта. Також при такому виді доступу ми можемо симультанно виконувати, тобто паралельно виконувати і коригувати патологію, в тому числі сечового міхура, якщо там є конкременти в сечовому міхурі, або якщо є дивертикули сечового міхура, або якщо є пахові грижі, ми також можемо робити герніопластику. Тому цей метод є не тільки дуже привабливим, а і в багатьох випадках цей метод, який, на наш погляд, замінить відкриту хірургію. Зовсім вона зникнути не може. На професійний погляд відкрита позадолонна аденомектомія, вона також має право на життя і вона буде існувати. Але ми маємо бути сучасними, вся медична спільнота має бути сучасною і пропонувати, і розповідати, і, якщо бути відвертим, надавати хворому правильну, чесну інформацію для вибору саме хворим того методу лікування, який для нього буде найбільш зручним і комфортним.